Тільки за новорічні свята у регіоні з переохолодженням госпіталізували 15. Всього ж до лікарень міста потрапило понад 2000 чоловік з різними недугами. Кому свято вийшло боком? Дивіться у сюжеті Анастасії Клімович. 15 випадків переохолоджень, 55 – алко- та наркоотруєнь. Такі святкові показники по регіону значно не відрізняються від минулорічних, кажуть лікарі. Знизилася тільки кількість травм від піротехніки. Від застосування піротехнічних засобів постраждало всього-навсього 3 особи. Дніпродзержинськ, Криворіг та Новомосковськ – по одній особі надана допомога бригадами екстреної медицини. Переохолодження, травми від піротехніки та інтоксикація алкоголем. Таких викликів слід очікувати в новорічну ніч. Та чи дійсно їх було багато у Дніпропетровську, зараз дізнаємося. Керівник Центру екстреної медичної допомоги міста Сергій Лєшенко сам чергував у новорічну ніч. Каже, попри свято працювали все ж таки у штатному режимі. Особисто виїздив на 7 викликів. Ну, якщо по статистиці, то на Новий рік у нас було 865 визовів, це іменно з 31 на 1. Вот. Если сказать по времени вызовов, то до Нового года, да, действительно, их было немножечко меньше. Більше викликів стало надходити після 12-ї. Специфікою новорічної ночі лікар називає збільшення випадків переїдання. Та не обійшлося і без алкогольних інтоксикацій. За 4 дні до центру з лікування гострих отруєнь поступило 15 пацієнтів. Передозування алкоголю чревато тим, що людина може втратити сознання або заснути на вулиці. Отморозить себе конечность, либо просто погибнуть от переохлаждения. Поэтому, конечно, мы призываем всех, чтобы, если вы уже выпиваете, вы выпиваете до того момента, как вы себя контролируете, чтобы вы спокойно могли провести праздники, прийти домой и получить от праздника удовольствие, а не попасть в больницу. Разом с тем, кажут лекари, збільшилась кількість отруєнь и чадним газом та продуктами горіння. Анастасія Клімович, Владислав Комишин, Віталій Правдюк. Деталі.